Студента можуть мобілізувати під час академічної відпустки МОН. У листі МОН11573523 від 11 жовтня 2023 року року розглянуте питання стосовно надання академічної відпустки. Так, пунктом 20 частини першої статті 62 закону України про вищу освіту передбачено право особи, яка навчається у закладі вищої освіти, на академічну відпустку або перерву в навчанні із збереженням окремих прав здобувача вищої освіти, а також на поновлення навчання. Відповідно до частини 2 статті 46 зазначеного закону здобувач вищої освіти має право на перерву у навчанні у зв'язку з обставинами, які унеможливлюють виконання освітньої, наукової програми за станом здоров'я, призовом на строкову військову службу у разі втрати права на відстрочку від неї сімейними обставинами тощо. Таким особам надається академічна відпустка в установленому порядку. Навчання чи стажування в освітніх і наукових установах, у тому числі іноземних держав. Може бути підставою для перерви у навчанні, якщо інше не передбачено міжнародними актами чи договорами між закладами вищої освіти. Проєкт акта, який унормовує порядок надання академічної відпустки, розроблено Міністерством освіти і науки України та знаходиться на стадії погодження. Листом МОН від 23 квітня 2018 року року 1.9.257 закладам вищої освіти було рекомендовано до набуття чинності новим актом тимчасово керуватися нормами положення 191.153 втратило чинність ще 3 квітня 2018 року. РЕД в частині, що не суперечить законам України про вищу освіту та про освіту. Таким чином, до набуття чинності новим актом здобувачі освіти, які мають будь-які обставини, що унеможливлюють виконання освітньої, наукової, програми, мають право на перерву у навчанні академічну відпустку. До таких обставин відноситься, зокрема, навчання заочною формою на програмах неформальної освіти, стверджує МОН. Міністерство звертає увагу, що у випадку надання академічної відпустки. Перерви у навчанні студентам, які здобувають освіту за рахунок видатків державного бюджету, державне замовлення або місцевого бюджету регіональне замовлення, вони поновлюються на навчання за рахунок коштів фізичних або юридичних осіб з можливістю подальшого переведення на бюджетні місця в разі їх наявності відповідно до законодавства. На місця державного, регіонального замовлення гарантовано поновлюються учасники бойових дій та особи, які продовжують навчання після відпустки у зв'язку з вагітністю, пологами і для догляду за дитиною. Також у МОН зазначили, що в разі надання академічної відпустки перерви у навчанні на особу, яка її отримала, не поширюється дія норм абзацу 2 частини 3 статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки під час академічної відпустки такі особи не навчаються. Такі особи можуть підлягати призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, якщо вони не мають інших підстав для надання відстрочки від призову. У разі призову вони мають право на продовження академічної відпустки у зв'язку з мобілізацією. В рішенні Лига 360 АШР все про особливості дистанційної роботи, найму і звільнення працівників, бронювання і військового обліку та інші актуальні питання. Замовте Лига 360, дізнавайтеся першими про найважливіше.